коли ти маєш розуміння, що Христос є в тобі, розуміння, навіть в тому, що ти вже прийняв, ну, не так все просто, здавалось би. Але коли ти маєш розуміння, що Христос є в тобі, в тебе має з'явитись розуміння слів, що до підніжок Христа я покладу ворогів твоїх. Тобто, якщо Христос в тобі, то під твоїми ногами повинно що бути? Вороги. Якщо так, то потопчи їх. Тому що ми не лише маємо віру від того, що чуємо, а від того, що й бачимо. Тобто, наше єство все в Ісусі Христі повинно бути видимим. І якщо я топчу цього звіря, то я топчу. І нема чого тут встидатися. Бо хтось, о, вони топтали. Ні, я топчу його. Чому? Тому що Бог сказав, потопчи його, поклади до підніжок ніг моїх. А якщо я живу, то не я живу, а Христос живе в мені.